Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео. Я Дмитро Тузов, ми з вами спілкуємося далі. Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І ми збираємо на літак для ескадрилі протиповітряної оборони. Ми з вами на фінішній прямій. Дозбираємо 1 000 000 гривень, закриємо цей проект і перейдемо до наступного. Але треба завершити цю справу, щоб справді українські пілоти і українські стрілки отримали цю нову машину. Реквізити в описі до цього відео, шановні. Історія з інвалідністю для прокурорів Хмельницької прокуратури, я сподіваюся, гикнеться неодноразово багатьом практичним співгромадянам, я так скажу, які не нехтують власними можливостями. Ну, там отримувати різні довідки. Довідка про інвалідність надає не лише можливість уникнути мобілізації, а й фінансові приємності. Зараз з нами на зв'язку Інна Совсун, народна депутатка, фракція «Голос», колишня заступниця міністра освіти і науки України. Це в 2014-2016 роках. Пані Інно, вітаю вас в ефірі. Доброго вечора, Дмитро. У своєму блозі ви пишете про те, що нещодавно викрили понад 50 прокурорів і прокуророк Хмельниччини віком від 36 років, яким голова МСЕК приписала другу групу інвалідності, тож прокурори змогли отримувати космічні пенсії. Схожі випадки вже зафіксували на Харківщині і Сумщині. І, до речі, в Миколаєві, я так розумію, також. Пані Інно, як довідка про інвалідність впливає на розмір пенсії і загалом виплат від держави? Коли ці новини з'явились, що мене здивувало, це обсяг виплат, які задекларовані. Тому що я так само слідкую за виплатами для військовослужбовців, за тим, яким чином, яку допомогу вони можуть отримувати. І там навіть близько таких сум, які отримували прокурори, немає. Тоді ми подивилися законодавство і виявилося, що в законодавстві є норма конкретно для прокурорів. Тобто є загальнонаціональна норма для всіх, є окрема норма для військовослужбовців, є окрема для чорнобильців і окрема категорія в законодавстві визначена – це прокурори. Для прокурорів розмір виплати у випадку наявності у них першої чи другої групи інвалідності прив'язане до не якоїсь загальнонаціональної пенсії, а до їхнього розміру зарплати поточного. Ні для якої іншої категорії, в тому числі серед правоохоронців, такої норми немає. Виходить, що в законодавстві існує фактично так, спонука конкретно для категорії прокурори ці довідки отримувати, тому що для них це ціна питання в рази вища, ніж для будь-якої іншої категорії населення. Умовно кажучи, якщо депутат, суддя, вчитель, будь-хто інший матиме цю довідку про першу чи другу групу інвалідності, то для них не наставатиме такого фінансового наслідку, як конкретно для прокурорів, у яких це підв'язано під розмір заробітної плати. І саме тому ми бачимо ось ці дикі цифри. 1 800 000 зарплати очільник Харківської прокуратури отримав і 800 тисяч пенсії. Розумієте, спитайте будь-яких військових, які мають групу інвалідності, вони навіть близько таких сум не отримують. А конкретно прокурори їх отримують. І, на превеликий жаль, ця норма в законодавстві діяла дуже-дуже давно. Уточніть, 1 800 000 – це зарплата щорічна. Щорічна, так. І 800 тисяч отримав додатково пенсії. Бонусами, так? Так. А скажіть, так, якщо, якщо кинути на калькулятор, так, і порахувати подібні зарплати і пенсії в межах країни, тому що найвірогідніше, я думаю, що потрібно перевіряти всі прокуратури, а кількість людей з інвалідністю, як за яких обставин отримана ця інвалідність, коли отримано, ну і відповідно, що розміри цих виплат. Приблизно собі уявити можна, скільки мільйонів пішло не на оборону країни, скажімо так. Важливий момент. Ця норма в законодавстві існувала з 2001 року. В різних нормах закону про прокуратуру були різні ітерації, різні зміни і так далі, і так далі. Але сам принцип, ось це, що саме прокурорам треба платити більше в разі наявності інвалідності, воно залишалося в законодавстві дуже давно, 25 років. Так? Тому тут треба думати не тільки про те, скільки там в цьому році, в 23-му, 22-му виплачено прокурорам, а про те, що ми десятиліттями витрачали гроші на те, аби за фейкові довідки, які отримували прокурори, платити їм додаткові пенсії. Станом на зараз дуже тяжко порахувати, але
декілька днів тому я надіслала запит до пенсійного фонду з тим, аби надали розрахунок, скільки людей конкретно по ось цій статті, яка записана в законі про прокуратуру, отримували ці пенсії і скільки грошей державний бюджет витратив на ці пенсії. Як тільки ця інформація у мене буде на руках, ну я її обов'язково оприлюдню, я впевнена, що йдеться про мільярди. Особливо, якщо ми пам'ятаємо, що це з 2001 року норма ця працює. Про мільярди, шановні. Ви не забули, що ми з вами збираємо на літак для Сил протиповітряної оборони України? А і говоримо паралельно про мільярди, які, ймовірно, розчинилися у чиїхось кишенях. А скажіть, я дозволю собі такий невеличкий позитив з цієї історії, що прокурори оцією своєю поведінкою, вони привернули увагу до цієї проблеми. Тому що якби все було шито-крито, то, можливо, держава Україна ще десятки років виплачувала би часто за фіктивними довідками про інвалідність, та моє припущення, має відбутись розслідування. Ми з вами фіксуємо аномалію, яка організувалася зокрема в Хмельницькій прокуратурі, а є підозра, що і в інших прокуратурах. Так, ну принаймні привернули увагу суспільства до цієї проблеми, і тихенько вже отримувати ці мільярди, мабуть, вже не зможуть. Чи зможуть, як ви думаєте? Дивіться, для того, щоб не змогли, необхідно зробити декілька речей. Перше – це прибрати цю норму законом. Та нехай прокурори, так само, як будь-які інші громадяни України, які мають групу інвалідності, отримують на загальних підставах. На загальних підставах там друга група інвалідності дає право на пенсію в розмірі 5000 гривень. Ну, навіть близько, не 20-30 тисяч, які отримували щомісяця додатково прокурори відповідно до чинної норми. Такий законопроєкт я зареєструвала вчора в парламенті. Я ще дозбирую підписи депутатів, дивлюся, хто готовий підписати їх. І сьогодні подаємо на реєстрацію. Далі вже будемо наполягати на тому, аби законопроект було розглянуто в парламенті, аби припинити просто існування цієї норми. Але друге питання – це яким чином зробити так, аби ті гроші, які вочевидь незаконно було нараховано, а повторюся, йдеться не про тисячі, не про мільйони, а точно про мільярди, аби їх повернути до державного бюджету. Це буде значно складніше, але для цього треба, по-перше, коректно прописати норму закону, тому що у нас зараз, відповідно до чинного законодавства, людину можуть забрати незаконно нараховані гроші, тільки якщо буде доведено, що ця людина спричинилась до цього. А це значно складніше довести, ну таким чином довести, що конкретний прокурор дав комусь хабаря. Навіть якщо буде доведено, що діагноз, який на підставі якого видана ця довідка, не є правдивим. Та тому ми пропонуємо в законопроєкті, в тому числі вписати, що у випадку, якщо в принципі доведено, що ця довідка є неправдивою, то це вже є підстава для того, аби вимагати повернення цих грошей. Я реалістка, я розумію, що не всі гроші вдасться повернути, але мені здається, суто з точки зору справедливості в суспільстві це конче необхідно робити, тому що про такі суми в умовах вкрай обмеженого бюджету, в умовах, коли військові отримують копійки, тут точно треба щось вирішувати і ці суми повертати, принаймні в найбільш таких кричущих випадках, які ми побачили там, де очільники прокуратури майже по мільйону отримували щомісяця цих додаткових виплат. Тому тут важливо також повернути ці гроші. Але принципово важливо в якомога швидше терміни прийняти закон, аби вже з листопада, з грудня місяця перестали ці виплати нараховувати. Я вас правильно розумію, що навіть якщо в результаті розслідування буде доведено, що довідки липові, так, чи якась кількість із них фіктивні, а гроші все одно ніхто повертати не буде, та тому що виплатили і виплатили. Ну що ви такі мілочні? Ну люди отримали гроші, та забули і пішли далі. Відповідно до чинних норм законодавства їх зможуть повернути, якщо суд визнає, що конкретно цей прокурор заплатив за цю довідку, чи якимось чином спричинився до цієї довідки. Та? А так він скаже, мені так написали, я не винен, таку довідку видали і все. Тобто чинне законодавство не передбачає вимогу повертати гроші у випадку, якщо, він просто скаже, це хтось інший поставив хибний діагноз, я не причетний. А довести причетність буде дуже складно, насправді, по кожній конкретній людині. Та? Тому ось цю, скажімо так, принцип
відповідно до якого повертають гроші, теж треба поміняти. Треба написати, що в принципі, якщо хибно встановлений діагноз, довідка з ознаками підробки, фальсифікації, це апріорі має ставати підставою, навіть якщо ми не можемо в судовому порядку довести, що цей конкретний прокурор якимось чином, я не знаю, чи домовлявся, чи давав хабар, чи тиснув на МСЕК для того, аби цю довідку отримати. Ну, ось це теж принципово важливо. Без цього ми, скорше за все, ці гроші ніяк не повернемо. Ну, у нас взагалі будь-що довести в країні дуже важко, якщо говоримо про серйозні корупційні схеми. Тобто всі все розуміють, але ніхто нічого зробити не може, як правило. Взагалі ідеально налаштований державний механізм для того, щоб красти, мені так здається. А ви написали про те, що ось цей законопроект, який ви подали, так? Що вас за це зненавидять працівники української прокуратури, звісно, якщо у них немає совісті. Ви знаєте, не ображайтеся на мене, будь ласка, але мені здається, тут системна помилка, правда. Тому що не варто апелювати до совісті. Ну, от не варто цього, в принципі, робити, тим більше у нас. Совісті не буде. От давайте з цього виходити. Не буде жодної совісті. Якщо вона не прокинулася під час війни, ну, очікувати, що вона якимось чином самоз'явиться, цього не буде. Знаєте, я вперше побував в Сполучених Штатах Америки вже в далекому 1994 році, а для ознайомлення з тим, як в Сполучених Штатах функціонують медіа і функціонують державні інституції. І почув там наступне. Людина слабка, по своїй природі людина слабка. Якщо у цієї людини буде можливість вкрасти, вона вкраде. От, ну, просто вкраде. Як би ви її не закликали до совісті? Просто з цього треба виходити. Питання в системі. Реально питання в системі в розумінні того, що система покарає за цю крадіжку. Обов'язково. От невідворотність покарання. Те, що у нас люблять говорити, але ніколи не реалізовували на практиці. Правда? Що ви почули по настроях ваших колег народних депутатів? Як вони ставляться до законодавчих змін і до внесення, як сприймають, одним словом, запропонований вами законопроект? Спочатку коротенький коментар про совість і чому я це згадала. Тому що, коли ми писали законопроект і збирали цю інформацію, ми консультувалися в тому числі з деякими працівниками прокуратури, з числа тих, у кого цих довідок не було. І вони нам розповідали, що насправді всередині прокуратури всі знали про те, що є така можливість. І люди робили вибір, і частина прокурорів таки робили вибір не оформлювати ці довідки, навіть попри те, що їм це було б фінансово дуже-дуже вигідно. Ось, і тут я просто кількох людей, з якими мені вдалося поспілкуватися, які принципово не оформлювали ці довідки, ну, от мені здається, що це теж треба визнати. Та? Тобто, зрештою, не 100% прокурорів ці довідки оформили, хоча для 100% прокурорів дійсно система давала так всі можливі мотивації для того, аби ці довідки оформити. Але все одно знаходилися люди, які казали, що вони цього робити не будуть. Ось, це я б хотіла теж відзначити це, щоб у нас не було враження, що всі 100% прокурорів ці довідки оформили. Ось. З приводу колег в парламенті, насправді, дуже швидко зібралося коло людей, які сказали, що це треба робити. Я почала спілкуватися з колегами ще в понеділок, коли ми вже мали перший драфт законопроєкту, до того, як з'явилися рішення РНБО, і в принципі колеги дуже готові підтримувати, а тим паче зараз фактично в рішенні РНБО президент доручає розробити схожі законопроєкти. Ну, тут фактично ми на випередки з рішенням РНБО вже маємо готові законопроєкти, і можна не очікувати, поки його хтось інший розробить. Станом на зараз 15 депутатів стали співавторами цієї ініціативи, ті, хто зголосилися поставити свій підпис. Ви повернули зараз віру в людство. Тобто каркас для реформування прокуратури у нас існує, я так розумію. А що ви думаєте про всі попередні спроби, щодо яких нам відзвітували з пафосом, все зроблено, зробили, реформували прокуратуру? Ну, вочевидь, що ці цифри і ці кількості людей в керівних посадах, тут найважливіше на рівні керівного складу, та який відсоток людей має ці фальшиві довідки, ну там він, на жаль, дуже високий. Та тому вочевидь, що ці люди точно мають бути
переоцінення, так, і подивитися, власне, чи вони повинні займати цю посаду. Моє переконання, що людина, яка свідомо обманювала систему заради власної вигоди, не може очолювати обласну прокуратуру, просто не може, так, але це точно має бути якесь рішення, і вочевидь, що необхідно буде шукати людей, які будуть замінювати цих очільників, які, як ми вже зараз розуміємо, масово отримували собі ці довідки про інвалідність. Ось тому, якби це говорити про успішність попередньої реформи, ну вочевидь, не випадає. І я навіть далека від думки, що тільки вирішивши цю проблему з виплатами за групу інвалідності, ми вирішимо системну проблему. Ну але точно з чогось треба починати, і точно ось ця, скажімо так, це є дуже хороший маркер того, що за людина працює. Та якщо людина не піддалася цій спокусі отримати, ну фактично нічим не ризикуючи, тому що дійсно система до сьогодні взагалі не карала нікого за ці фальшиві довідки. Якщо є люди, які все таки не піддалися цій спокусі і втрималися, і скажімо так, то вочевидь, що якісь люди здорові в системі залишилися. Питання в тому, чи вони отримують просування у напрямку, скажімо так, в ширшому контексті реформування прокуратури в цілому. А як з'ясувалося, ризикуючи, просто не всі загрози є очевидними і помітними. Скажіть, на вашу думку, перевірки мають відбутись і пройти в усіх обласних прокуратурах і в офісі генерального прокурора? В усіх, абсолютно. Кожен прокурор, який мав довідку про інвалідність, про групу інвалідності, має точно пройти підтвердження цієї довідки. І я впевнена, що 99% цих довідок не підтвердиться, якщо буде проведена дійсно справедлива оцінка стану їхнього здоров'я. А існують механізми, як зробити, щоб ця перевірка не виявилася корупційною? Це складне питання. Чому? Тому що, окрім корупційності, тут є момент того, що довідка про групу інвалідності видається на підставі медичного висновку. Та медичний висновок дають лікарі, і лікарі дають цей медичний висновок, ну, на підставі діагнозу. Так, медичний діагноз – це медична інформація. Медична інформація про людину є закритою. Ми не можемо вимагати, щоб інформацію про стан здоров'я тієї чи іншої людини оприлюднили. Та тут є складність з точки зору того, яким чином відслідкувати, власне кажучи, а чи справедливо це надано, чи несправедливо надано цю групу інвалідності. Саме через цей нюанс, що це медична інформація. Та медична інформація особи є захищена законом. Ось тому тут необхідно, вочевидь, думати про те, яким чином робити деперсоніфіковану перевірку стану здоров'я, коли лікарі не знають, кого вони перевіряють, і так далі, і так далі. І залучати лікарів, до яких є довіра. Ось це дуже важливо, тому що якщо це просто передати в якусь абстрактну лікарню до якихось абстрактних лікарів, то ми не отримаємо результату. Скорше за все, вони всі підтвердять ці довідки. Ось тому тут важливо пам'ятати, що це не таке, знаєте, тут немає дуже швидкого простого рішення і просто пропозиція там, давайте ми цифровізуємо. От в умовах, якщо це будуть робити ті самі лікарі, то цифровізація не допоможе. Ось вона, ну, якісь прогалини заповнить, але не всі, тому що тут ключове питання – це ось ця експертна оцінка з боку лікарів. При тому, що таємницю медичну треба теж зберігати. Ось оце такий слизький момент в цій додатковій перевірці. Ви повідомили про те, що керівниця Черкаської обласної прокуратури Катерина Шевцова за 2023 рік задекларувала 785 тисяч 435 гривень пенсії. І ви написали непогано, правда? Скажіть, це достовірна інформація? Тобто от ви підтверджуєте такі цифри, так? Можете зайти перевірити їхні декларації. Так, тобто, от я буквально перед початком ефіру заходила, перевіряла додаткову декларацію харківського очільника прокуратури. Та 1 800 000 на сайті з деклараціями. Це насправді навіть дивно, що ніхто до цього не звернув на це увагу. Та що такі цифри в відкритих даних, насправді це не є закрита інформація. Так я ж і кажу, що прокурори привернули увагу до цієї проблеми. Можливо, ще десятиліттями це б не вскрилося. А скажіть, ну, тобто ми робимо висновок, що ось такі гроші, в даному разі там 785 тисяч гривень пенсії, мільйон ви зараз назвали. Ну, себто це не виняток, це таке достатньо типове явище.
Це масове явище, і повторюсь, тому що воно закладено на рівні законодавства. Та ну от інша, жодна інша категорія в країні не має таких виплат конкретно за групу інвалідності. Там можуть бути інші виплати, інші пенсії у суддів, високі пенсії, і так далі, але саме за групу інвалідності. Тільки прокурори за законом можуть отримувати такі суми. Повторюсь, ні депутати, ні судді, ні поліцейські, ні військовослужбовці, ні лікарі, хто завгодно ще не може отримувати пенсію по групі інвалідності в прив'язці до заробітної плати. Це тільки норма, записана тільки для однієї категорії, це прокурор. І повторюсь, це норма діє з 2001 року. Ви згадали про суддів, що вони теж отримують великі пенсії. А я зараз я подивився інформацію. Ну, от, зокрема, її оприлюднила Катерина Будко, голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан», в колонці, в своїй авторській колонці в «Українській правді». Мільйони за нічого. Чому судді ліквідованого ОАСКу, а ми з вами пам'ятаємо цей суд ліквідований, так, продовжують отримувати величезні зарплати. І там, зокрема, йдеться про те, що лише за останні 6 місяців, з грудня по травень, це 2023 року, шановні, платники податків, себто ми з вами, заплатили суддям ліквідованого суду 40 мільйонів 970 тисяч 928 гривень. До кінця літа сума виплачених грошей фігуранту, до речі, кримінального провадження судді Вовку, Павлу Вовку, так, і компанії може перевалити за 50 мільйонів гривень. До речі, ці судді ОАСКу, вони ж не виконують зараз своїх повноважень. Зокрема, голова ліквідованого ОАСКу Павло Вовк з 1 грудня по 31 травня отримав майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. Майже. Що робити з цією всією історією? Я за високооплачуваних високопосадовців з великими пенсіями, але мене тут цікавить їхня ефективність та і коефіцієнт корисної дії у створення тієї системи, яку ви назвали «система правосуддя в країні». Дійсно, такі суми, ну, 50 мільйонів на людину, це, м'яко кажучи, викликає запитання в умовах, коли середня пенсія 5-6 тисяч гривень люди отримують, так? Коли військові отримують геть мізер порівняно з тим, яку вони роботу роблять, це, звичайно, викликає питання. І, звичайно, що цю дискусію про те, які пенсії мають отримувати судді, ну, її теж треба проводити. Ну, тому що, звичайно, що люди мають отримувати високі пенсії, але, ну, треба якось також співвідносити з реальністю. Та? І коли ці спецпенсії займають, ну, високий відсоток в загальному обсязі видатків пенсійного фонду, ну, то вочевидь, що від цього в тому числі страждають інші пенсіонери, яким немає можливості платити, ну, хоч трішки. Там, без ілюзії, я розумію математику, та, якби, але без ілюзії, але, ну, навіть трішки, навіть невеличке підняття обсягу пенсії для середньостатистичного пенсіонера було б важливим. Так? Тому от в цих дискусіях, ну, тут є серйозне питання про справедливість нарахування цих пенсій. Ну, яким чином виправдати такі пенсії в умовах, коли військові отримують якийсь мізер, я взагалі не знаходжу цих пояснень. Але це така складніша, комплексніша дискусія. Це треба дивитися законодавство про статус суддів, та, і туди, вочевидь, вносити зміни. Ось, це не буде просто, м'яко кажучи. З прокурорами, мені здається, що тут зараз буде простіше на фоні цього всього скандалу і очевидної, так, того, що система фальсифікована, так? А з суддями, я думаю, що буде сильний спротив, але, ну, я думаю, що треба якимось чином співвідносити теж з реальними можливостями і державного бюджету, і якимось забезпеченням базової справедливості в суспільстві так само. Я додам ще одну цитату, щоб озвученим суддям не було сумно в кампанії, так? Цитату із статті Катерини Будко про мільйони за нічого в «Українській правді». Заступник Павла Вовка, той, що, ну, як правильно юристи кажуть, голос якого схожий на голос того, хто казав «Шеф, давай учудім», Євгеній Аблов отримав за цей період 2023 року, про що звучало раніше, найбільше з усіх суддів, а саме понад 1,5 мільйона гривень. Ну, ось так ми, шановні, з вами живемо. Я сподіваюся, що щось треба починати робити, і найімовірніше ці зміни все ж таки торкнуться органів прокуратури. Так сталося. По суті справи, прокурори нам самі означили існуючу проблему,
над якою треба попрацювати, в тому числі державним органам. Я зараз кажу про те, що розслідування має бути максимально ефективним і прозорим, та, щоб ми бачили його результати. Інна Совсун, народна депутатка, фракція «Голос», колишня заступниця міністра освіти і науки України в 2014-16 роках, з нами була на зв'язку, а далі ми з вами послухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.